Як допомогти Богу сіяти зерно слова? Роздуми над Божим Словом на середу третього звичайного тижня. Рік перший. З Євангелія від Марка. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря. І зібрався до нього надзвичайно великий натовп, так що він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзьобали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня. Тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю. Зійшло, дало паросток та росло, і давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з 12, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: «Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе стається в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, і, слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено». І каже їм: «Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не стійкі. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Це ті, які почули слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого, входячи, заглушують слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять плід. Один у 30, один у 60, а один у 100 разів». Сіяч вийшов сіяти. Ця притча, без сумніву, добре знайома більшості з нас. Тож спробуємо поглянути на неї з точки зору нашого життя, щоби зрозуміти, як покращити свій внутрішній ґрунт. Уявімо фермера, який обробляє поле. Щоб насіння дало найбільший врожай, йому потрібно добре підготувати землю,
викопати й вибрати каміння і коріння, підвести й розкидати більш родючий ґрунт і добрива. Можливо, зробити аналіз землі, щоб визначити, які поживні речовини їй потрібні. Так і ми можемо підготувати ґрунт свого серця, щоб він був сприятливішим для насіння Божого Слова. Отже, спочатку очисти поле. Попроси Святого Духа допомогти тобі в цьому. Проаналізуй, у яких сферах життя ти не можеш глибоко копнути. Можливо, твоєму зростанню заважають прив'язаність до якогось гріха або світський спосіб мислення. Ймовірно, це давня образа чи небажання прийняти якусь заповідь Христа. Далі приготуй ґрунт. Ісус завжди звертався до свого Отця, особливо перед важливими подіями. Наслідуй його приклад, проводячи час у молитві та читаючи Біблію щодня. Саме так ти отримаєш необхідну поживу, щоби принести духовні плоди. Христос сказав: «Без мене ж ви нічого чинити не можете». Благодать Євхаристії та сповіді також є потужним добривом. Ти можеш бути здивований тим, як участь у Божій службі, навіть завдяки трансляції, допоможе тобі стати більш миролюбним і люблячим. Будь-які твої зусилля в цьому напрямку подобаються Господу. Пам'ятай, що Він – сіяч на твоєму полі, йде перед тобою, щедро розсипаючи насіння та поливаючи його своєю благодаттю. Хоч на перший погляд це може бути непомітно. Але саме про це говорить притча. Вийшов сіяч сіяти. Уяви, який урожай любові та добрих справ зростатиме, якщо ти відкриєш своє серце, щоби прийняти Боже Слово. Як пересохла земля, моя душа прагне тебе, Господи. Допоможи мені не змарнувати насіння, що ти засіяв у мені. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.